У 2002 році у селі Лучки Кобиляцького району, діляться місцеві, розподіляли паї. Тоді його отримав і Іван Кацай. Спочатку, розповідає чоловік, були одні орендарі. Потім свою діяльність розгорнула агрофірма «Добробут». Деякий час було все добре. Утім, тривало це недовго. Поки був у нас керівником Коваленко із Козельщини керівник, проводили індексацію. Виплачували людям по 2500. Обробляли землю без ніяких проблем, став Березовський. Практично вони з нами не схотіли навіть балакати зразу. Сказали, що 15000 і це вам во віки віков. Далі, розповідає чоловік, люди почали відділятися. Хтось сам хотів господарювати, дехто думав перейти в іншу організацію. Утім, це виявилося неможливо. Іван Кацай ділиться. Усі їхні дії почали блокувати. Чого моєю землею має право хтось розпоряджатися, а я, наприклад, не маю права розпоряджатися, того, що хтось, хазяїн той, що є, він каже, що я хазяїна не ви. Технічна документація та кадастрові номери – усі ці документи у людей на руках. Утім, договору оренди немає. Віра Кептіла розповідає, ситуація з агрофірмою «Добробут» у неї теж неприємна. Її землю, за словами жінки, обробляє ця ж сама організація. Але ані договору з ними не склали, ані навіть дозволу не спитали, розповідає пенсіонерка. Все рівно ж наші землі обробляв вже ж «Добробут». Обробляв «Добробут» ці землі нам. А зараз хто обробляє землю? Ну, «Добробут» теж ж обробляє, бо договор у нас не зложений з «Добробутом». Далі, коли люди почали бунтувати, договори начебто почали підписувати. Але, розповідає Алла Малишко, без людей. Ну, вже як таке почалося, оце завірюха така, ми ж всі люди хотіли, все село хотіло перейти до нього. Ну, вони висріку договора почали підписувати, навіть нелегально почали підписувати. Люди є такі, що каже, та я ж його не підписувала. Ну, хто ж підписав? За поясненнями, ми звернулися до генерального директора ТОВ «Агрофірма «Добробут» Андрія Березовського. Він інформацію не підтверджує. Навпаки, розповідає, їхні виплати за оренду землі найвищі у районі. Інформація невірна. Договори були заключені у 2016 році з усіма пайовиками, строком на 10 років. Так що я не рахую, що це правда. Орендна плата виплачується справно. Людям обробляються городи. Про договори, розповідає Андрій Березовський, то вони всі є на руках у пайовиків. Якщо вони втрачені, переконує генеральний директор агрофірми «Добробут», їх можна поновити. Юристи теж переконують, отримати дублікат угоди можна без проблем. А от що стосується договорів, які начебто не підписувалися, тут складніше. Потрібно звертатися до суду. Тут пряма дорога в суд. Про визнання договору оренди недійсним. У зв'язку з тим, що особа, яка нібито повинна передати землю в оренду, його не підписувала. Ну, тут вони зіштовхнуться з певними труднощами. По-перше, потрібно буде, звичайно, знайти оці два примірники, про які я говорив раніше, оригіналів договорів оренди, для того, щоб можна було проводити почерказнавчу експертизу. Але в теорії, ну, це можливо. Люди розгублені, утім, розповідають, землю свою не віддадуть. За неї будуть боротися до кінця. Валентина Полипенко зізнається, пай отримала у спадщину від батьків. Проте вступати у права боїться, мовляв, щоб не втратити. Люди, ви бачите, всі похилого віку. Вони сподіваються допомоги, віри і надії в щось. Але прийшов Березовський як директор, він не прийшов до людей, він не поспілкувався, він не подивився у вічі, які тут люди. Марина Покшина, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».